Приміщенні четверо людей, кожен зайнятий своєю справою. 80-річна Валентина Серебрянська прийшла скачати ескізи для вишивання. Отак. Такая картиночка. И все это я на картонке вышью цветными ниточками, и будет вот такая красивая картинка. Это вот на бумаге, а потом я иголкой перекалю все точечки вот здесь, вот где заканчивается, и потом вышью цветными нитками. За сусіднім столом сидить Антон. Чоловік приходить сюди, аби допомогти налагодити комп'ютерні справи тим, хто цього потребує. Просто допомагаю людям. Переустанавливаю Windows, лечу від вірусів. Самі банальні, прості речі, але в таке тяжке время люди тяжело, наверное, мати доступ к таким услугам, поэтому, в общем, я здесь. Нічого особо сложного, но какая-то польза в обществу будет. Бібліотечні фонди змінюються. З полиць прибирають російські детективи. Натомість будуть українські автори та видання українською мовою. На даний момент у нас йде робота з фондом, а іменно з російськими детективами, які ми извлекаємо повністю. І у нас є, що поставити на наші полки. Вот. На даний момент ось така активна у нас робота йде. Вот здесь идет сучасна украинская литература, здесь классическая украинская литература, а здесь дитяча литература. Це один з філіалів, який не зупинив роботу під час війни. Всього Центральна міська бібліотека для дорослих імені Марка Кропивницького налічує 21 філію та центральний заклад. Майже всі працюють, кожна читальня в своєму графіку.